Губернатора Савченко Олексія Юрійовича проводяться навчально-тренувальні збори для керівного складу для районних військових комісаріатів, для наших місцевих заводів оборони. Думаю, що це буде корисним досвідом і розуміння для багатьох, що сьогодні ми, кожен із керівників, кожен із тих, хто живе в Україні, вважає себе громадянином, має знати, що живемо не в простий час і завжди маємо бути готові до захисту своєї батьківщини. Твердимо те, що ми готові до захисту своєї.